Чат-бот називається «Щось летить». І, значить, в чому це заключається? Якщо хтось побачив, де щось летить, безпілотник, ми зразу вже орієнтуємося, де щось летить, і вже относительно траєкторію, де перекривати балки, у нас там і зенітні установки вже є, і ДШК вже є, у нас вже просто є чим навіть ракети ловити. Тому я хотів би, щоб це люди з розумінням, з порозумінням віднесли до цього всього, і всім, з ким можна, по групам розкидати, щоб люди знали, там все дуже просто, там через дію реєструєшся, що це іменно ти сказав, а не просто там хтось. І все, десь побачили, ракета летить, все сообщили, і тут вже знають, де що, які, тому що є передвижні зенітні установки, які вже ми примірно будемо розуміти, куди летить і куди їм треба переміщатися. Тобто, ну, щоб трошечки допомогти нашим Збройним силам.